На випускний в камуфляжі та з автоматами у Луцькому національному технічному університеті присягу на вірність українському народу склали 78 курсантів військової кафедри. Довчились не всі. Зі слів ректора вишу Петра Савчука, вступали на військові спеціальності 120 юнаків та дівчат, однак частина не витримала муштри. Сьогодні в нас перший випуск. В Україні 4 навчальних заклади отримали 2,5 роки назад право готувати офіцерів запасу. Це Черкаси, Закарпаття, ми. І ми першими випускаємо під час війни з нуля створену кафедру. Окрім занять в університеті, курсанти пройшли підготовку на полігоні та на військових зборах. Навчались вони за трьома спеціальностями – артилерист, танкіст і військовий психолог. Випускники також отримали військове звання молодшого лейтенанта запасу. Першим своїм кроком я вирішила вступити на військову кафедру, щоб отримати звання офіцера запасу. Надалі я продовжую військову службу, служити так, щоб внести свою лепту в розвиток української державності. Обрав цю спеціальність в зв'язку з тим, що в нас в країні зараз неспокійно і війна, і я не байдужий до своєї батьківщини. Навчання дуже класне, я вдячний своїм викладачам, що навчали мене. Випускники військової кафедри можуть продовжити навчання в магістратурі або ж піти до армії.